Велетнів живе, сіє зерна помсти злі, щоб людей змести з землі. Я заблукала і побачила світло. Що ви тут забули у таку погоду, ваша високосте? Це твої книги? Батько читав їх мені. Мене цікавлять пригоди. Я теж шукаю свою власну пригоду. Що? Я мертвий? Поки ще ні. Легенди не брешуть. Елмонд, збери своїх найліпших людей. Так, сір. Поверни мою дочку. Ваша величність, дозвольте я спробую. Як вам здається, що там на горі? Мені ніколи не здається, я готовий до будь-чого. Я повернулося. Гидотніше, ніж я думав. Ми повинні знайти і повернути принцесу. Я буду вашим королем. І завтра ми рушимо вниз. Ти здурів? Помовч. Я взагалі-то до велетнів говорив. Джек, ти прийшов. Бувало й гірше, Джек. Сто разів. Ви готові, брати мої? Ну що, давайте підкоротимо їх трохи. Я знаю вихід. З тобою все так просто. Я простий хлопчин. Я не згодна. А ти хто? Я Джек! Готова? Ні. Вийшло краще, ніж я чекав.